влаштував дрифт посеред парковки. У Сумах серед білого дня водій автомобіля Dodge Challenger влаштував справжнє дрифт-шоу на парковці торгівельного центру. Не заважали йому ані припарковані автомобілі, ані транспорт, який виїжджав на стоянку. Унаслідок дрифту водій іномарки пошкодив дорожню розмітку, яка позначає місця для паркування. Своєї вини чоловік не заперечував. Тепер йому загрожує адмінпокарання. Я знаю, що не можна, ну просто нікого не було ніде. Так, ну це ще так добре вийшло. Ну да. Вину свою признаю, прошу пронять, простіть. Нагадаємо, що за це правопорушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 340 гривень або ж громадські роботи строком від 30 до 40 годин.